Грати проти Севастополя Ниві, попри підтримку рідних стіл, буде непросто. Чимало сил команда віддала у суботній грі 27 жовтня проти ФК Тернопіль. Тоді зелено-жовті в непростій боротьбі здолали муніципалів 2-0. Задача головна – це відновити команду після цієї гри до Севастополя, тому що сил сьогодні забрали багато. Я скажу відверто, Тернопіль чинив достойний опір, не хороша команда, з чим я їх вітаю. Привітаємо Ниву, нарешті то, що Нива стала перед собою завдання, що вихід першої ліги, хай би вони йшли, приємно. І ще раз бажаю їм успіхів у кубковій грі. Суперник Ниви в 1/8 Кубка України з футболу, футбольний клуб «Севастополь» – реальний претендент на вихід у прем'єр-лігу. В першій лізі, де зараз виступає команда, «Севастополь» займає першу сходинку. У минулих двох матчах чемпіонату вони забили 10 м'ячів та здобули переконливі перемоги. Зрештою, каже Ігор Яворський, Нива із «Севастополем» може змагатись і обіцяє продемонструвати атакувальний футбол. Нам потрібно грати тільки на перемогу. Якщо ми будемо думати, що ми можемо десь там зіграти нічого і там нам повезе удача, то в нас шансу нема. Тому я думаю, що ми серйозно готуємося. Ми вже продивились десь 5 касет футбольного клубу «Севастополь». Я знаю багатьох футболістів лично, особисто, з якими деякими з них працював. І нам прийдеться нелегко. Наскільки нам відомо, люди купляють квитки і хочуть бачити хороший змістовний футбол. Я можу сказати одне, що ми їх не розчаруємо.